За це у Саудівській Аравії можуть відрубити руку, у Таїланді, Ірані та Іраку – стратити, а в Індонезії, Південній Кореї та на Філіппінах – посадити на все життя. У європейських країнах до високопосадовців, які попалися на корупції, ставляться більш гуманно. У Сингапурі та Великій Британії передбачене покарання до 7 років, у Німеччині та Франції – до 10, у Сполучених Штатах – до 15. В Україні штоб-корупціонер може потрапити за грати на 12 років, але деякі наші політики хочуть змінити цю норму і піти шляхом тоталітарних держав. Спочатку президент Володимир Зеленський, анонсуючи всеукраїнське опитування, вирішив поцікавитися у людей. Чи потрібно запровадити довічне ув'язнення за корупцію в особливо великих масштабах? Чому твоя відповідь важлива? Тому що буде так, як вирішиш ти. Понад 80% респондентів відповіли на це запитання так. Деякі нардепи вирішили зіграти на випередження. І поки президент вивчав думку людей, зареєстрували у Верховній Раді законопроєкт щодо запровадження довічного позбавлення волі за особливо тяжкі корупційні злочини. Та важливо не те, хто ініціатор довічного ув'язнення, а те, до яких наслідків втілення такої ідеї може призвести на практиці. І ось тут думки серед експертів розділилися. Лідер добровольчого руху ООН Микола Коханівський переконаний, подолати корупцію можна тільки радикальними методами. Це зло викорінити можливо тільки повністю вириваючи з корінням його, не жаліючи ніщо і нікого. Відповідно, звісно, я за, але за нашої влади, за влади Зеленського, Порошенка це абсолютно не буде застосовано. А якщо і буде застосовано, то вибірково, переконані правозахисники. Саджати довічно почнуть політичних опонентів, і це в кращому випадку. Адже з огляду на нереформовані правоохоронні органи, потрапити у в'язницю на все життя ризикують зовсім невинні люди, які стануть для влади цапами-відбувайлами, переконують фахівці. У нас і так є пожиттєвики, які ніколи не скоювали злочину, їх змушували зізнатися у скоєнні злочину, і вони сидять на довічному ув'язненні за злочини, які вони не скоювали. Ми ще хочемо додати до цього корупційний злочин. Я зараз веду 6 антикорупційних справ. В переважній більшості з них вони повністю сфабриковані, там взагалі нічого нема. Тобто є людина, є команда ФАС, і проти неї починають провокування цієї корупційної справи, підробку доказів, фабрикація фактів, тиск на свідків. Відтак, у сучасних українських реаліях законопроєкт про довічне ув'язнення для корупціонерів у жодному разі ухвалювати не можна, кажуть експерти. Більш того, він порушує Конституцію. Зокрема, у 22 статті чітко написано, що при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. На довічне людей саджають, якщо вони становлять суспільну загрозу, небезпеку. Якщо людина усвідомила, що вона не права, вона не становить суспільної небезпеки, логічно, що її можна власне відпускати. Тому це більше популістичне питання, і мені здається, воно дуже небезпечне, тому що мова йде про збільшення каральності, а не підвищення ефективності розслідування злочинів. Юристи ж додають, що збільшенням каральності, яким є довічне ув'язнення, корупцію ані в Україні, ані у світі подолати ніколи не вдасться. Корупція – це породження системи. Якщо ми будемо колись там віддавати на жертву там якогось топ-чиновника там і саджати його навіть на довічне, це нічого не змінить. Ми знаємо приклади, що в Китаї є там навіть смертна кара, але це не зменшує кількість корупціонерів. Да? Оскільки якщо людина відчуває погрозу, вона звикає до неї. Тож людей, які підтримали під час опитування ідею довічних посадок топ-корупціонерів, сподіваючись, що це вирішить проблему, вкотре обманули, підсумовують експерти. Адже яке б покарання не передбачили в нашому кримінальному кодексі, допоки усі створені в Україні антикорупційні органи не почнуть якісно проводити досудове розслідування і передавати справи в суди, ситуація аж ніяк не зміниться.
В жодній країні Європейського Союзу не передбачене пожиттєве ув'язнення за економічні злочини. І це не заважає членам ЄС успішно боротися з корупцією. Наприклад, у 2018-му Данія посіла перше місце серед країн світу за індексом сприйняття корупції. Німеччина – 11-те, тим часом Україна – аж 120-те. Ми або живемо в демократичній країні, прагнемо до Європи, хочемо жити за принципом верховенства права, або ми хочемо жити там в тоталітарній державі, як Китай, де всі за всіма стежать, де є смертна кара там за 700 чи скільки там статей з статтями кримінального кодексу. Ну, власне, довічне ув'язнення – це вища міра покарання. У нас немає смертної кари в країні. Але це приблизно те ж саме, що смертна кара, що довічне ув'язнення за економічні злочини в демократичній державі бути не може. Інакше це не демократична держава.